Шановні друзі, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, я вас вітаю. Вітаю. Зеленський, як ви знаєте, це свіжа новина, звільнив головнокомандувача Збройних сил України пана Руслана Хомчака. Давайте послухаємо пряму мову прес-секретаря Зеленського пана Сергія Нікіфорова. З посади йде головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. Це рішення президента. Володимир Зеленський не сумнівається у патріотизмі, вірності присязі, фаховості Руслана Хомчака, але президент хоче бачити синергію між Міністерством оборони та Збройними силами України. Такої синергії, на жаль, ми не бачимо, бачимо навпаки конфлікти. Президент вдячний Русланові Хомчаку за службу, але на місце головнокомандувача призначений Валерій Залужний, командувач оперативного командування «Північ». Руслан Хомчак, відповідно, переходить на посаду першого заступника секретаря РНБО, а відповідно з цієї посади йде чинний перший заступник Михайло Коваль. Ну от, пане Олеже, значить, така новина. Я не можу не попросити вас це прокоментувати. Ви взагалі по економіці, по і так далі, і так далі. Ці теми, ну, вони так вважаються далекими. Але відставка такої людини, від якої, як ми розуміємо, залежить наша обороноздатність і так далі. От бачите, нема синергії. Є конфлікт і так далі, щось воно таке. Знаєте, от що ви думаєте про це? За 2 роки цієї влади українська обороноздатність значно ослаблена. 2 роки поспіль не виконується державне оборонне замовлення, не завантажуються необхідними замовленнями підприємства військово-промислового комплексу, немає реформування реальної армії, дуже погані ми бачимо повідомлення про харчування, обмундирування. Переслідуються бойові генерали і офіцери, яких саджають у тюрми. Натомість повертається російська агентура в сектор оборони і безпеки. Все це підриває здатність України протистояти російській агресії. Я вже не кажу про чвари між вищим керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу і адміністрації президента. Все це дуже погано діє на моральний дух військовослужбовців, на ситуацію, на взаємодію з нашими партнерами. Давайте згадаємо операцію вагнерівців, яка була злита фактично і зведені на нівець зусилля спецслужб не лише України, а й наших партнерів країн. Тому я вимагаю від української влади припинити підривати обороноздатність, починаючи від виконання оборонного замовлення, повного забезпечення армії, фронту всім необхідним. Бо насправді це не так далеко, як комусь здається. Бо, не дай Бог, ускладнення ситуації чи війна, вона не обійде жоден дім. Тому весь український народ, всі ми разом повинні робити все для зміцнення нашої армії, для захисту нашої країни. Ну от бачите, ще одне сьогодні відставки. Значить, Володимир Зеленський звільнив 2 перших заступників Голови безпеки України. Баранецького, він рік тому доповідав в Офісі Президента про підготовку спецоперації щодо затримання вагнерівців. Як кажуть в опозиції, це не перший звільнений чиновник, який, ймовірно, брав участь в організації затримання бойовиків. І от 2 нема. Всі думають... Ну що це, там, Зеленський зачищає, щоб не було кому розповісти, але ж вони просто пішли у відставку, вони можуть бути ображеними, і вони підуть на телебачення і все розкажуть, розумієте? Такі, як то кажуть, чехарда, отака, значить, у відставку, люди, що діється? Згадайте, ще кілька днів тому відставка начальника, керівника служби зовнішньої розвідки. Да. Який теж був призначений не так давно. Тобто це доказ некомпетентності, дилетантизму і непрофесійності нинішньої влади. Щокварталу міняють міністрів, керівників і так далі. Людина приходить, вона не встигне навіть вийти курс справ, її беруть, звільняють, не пояснюючи суспільству мотивів звільнення. Безумовно, це право президента звільняти ту номенклатуру, яку він може як президент звільняти. Але це вся ця кадрова чехарда, перетрубації, нестабільність надзвичайно взагалі впливають на роботу і державного апарату, і органів безпеки. Все це показує повну деградацію державного управління, відповідальності, контролю. Ніхто не може взагалі ні за що думати, ні не будувати ніяких планів. Все залежить від настрою, з якої ноги вранці встали, куди вітер подув, куди подивились. Держава так не керується, країна так не будується. Повинна бути передбачуваність, плановість, стабільність і перспектива. Да. Тарифи на газ, шановні друзі. Українцям дали час на встановлення газових лічильників. Я думаю, у всіх є газові лічильники. Що, нема у всіх? Да, в багатьох немає, тому що встановити газовий лічильник – це кілька тисяч гривень. Не кожна сім'я може собі дозволити таку розкіш. І тому ми і пропонували закон, щоб встановити лічильники за кошти або державного бюджету, або Нафтогазу, або облгазів. Тому що ті житло чи квартири, де немає лічильників, наприклад, під'їзд багатоповерхового будинку, вони від фонаря малюють цифри. Ну да, вони так загально. І люди отримують величезні платіжки. Ну дивіться, значить, просто я згадав, коли у Львові я ще був дитиною, і у нас спочатку якось газу не було, а потім у 60-х провели, ну це старий польський дом. І я пам'ятаю отакий круглий старовинний лічильник. Мені здається, виробництво Німеччини, чи це був вивезений завод, знаєте, як тоді робили. І він клацав, коли таке у нього було клацання, там помпи оці ходили. І тому мене здивували. Але от Катерина Бачинська, моя редакторка, вона мені сказала, підтвердила те, що ви сказали, що у селах, здебільшого, наприклад, у людей нема, бо дорого, і, значить, да, вони малюють. От дивіться, значить, дали час на встановлення газових лічильників і попередили про здорожчання блакитного палива. За інформацією Міністерства енергетики в Україні, більше 2 мільйонів домогосподарств не оснащені, боже, 2 мільйони, більше 2 мільйонів, не оснащені лічильниками газу, що становить понад 18% від загальної кількості споживачів. Відтак, українці, які використовують газ виключно для приготування їжі і до цього часу не встановили лічильники, зобов'язані зробити це до 2023 року. Ну, ще, бачите, час є, ну, ніби. Тих, хто відмовиться це зробити, можуть відрізати від газопостачання. У іншому випадку блакитне паливо подорожчає для таких споживачів утричі. Їх переведуть на граничні норми споживання газу. Тим часом газопостачальні компанії оприлюднили тарифи на газ у наступному місяці. Порівняно з липнем, найнижчий місячний тариф не змінився. Він становитиме 8 гривень за кубометр газу, однак найвищий сягнув майже 17 гривень за кубометр газу. Отака от історія. Ну, для мене, розумієте, я не спеціаліст, це такі віртуальні цифри, тобто я розумію, що краще 8, аніж 17. А ви вже фахово скажіть, як це вплине і що з цього може статися? Я думаю, що проблему із цінами на комунальні послуги і взагалі із соціальною політикою треба розглядати глобальніше. Сьогодні ми бачимо, 2 роки ось виповнилось, як обраний новий парламент, як сформовані нові уряди. І парламент, і уряди, нинішня влада загалом проводять антисоціальну політику. Замість обіцяного зниження тарифів маємо радикальне, взагалі драконівське зростання тарифів, відсутність будь-яких програм соціального захисту громадян. Ті ж 2 мільйони домогосподарств, де люди не можуть встановити лічильники, це мала б зробити влада, а не втричі піднімати їм вартість газу. Вони ж не користуються ним втричі більше. Тобто відсутність соціальних програм і натомість збільшення бідності, збільшення безробіття і збільшення пограбунку людей. Я думаю, що ми маємо обговорити не просто тарифи на газ, а треба піднімати питання про радикальну зміну цієї влади і цієї антисоціальної політики, яка ведеться. Я вважаю, що мають бути організовані, ініційовані дострокові парламентські вибори, за результатами яких партії, котрі переможуть, сформують уряд і запропонують країні, запропонують суспільству нову соціально-економічну політику. Ми побачили за 2 роки зелених, що вони дилетанти, вони невігласи, вони корупціонери, вони грабіжники, і вони проводять політику, яка б'є по кишені кожного українського громадянина. Тому це те, що має бути зроблено в політичному плані. Тепер у конкретних рішеннях у зв'язку з зростанням вартості цін на газ. Уряд зобов'язаний негайно ініціювати зміни до бюджету, ініціювати позачергове засідання парламенту у зв'язку з зростанням цін на газ, збільшення видатків на субсидії, забезпеченнями субсидії кожної української сім'ї, яка платить більше 10% свого доходу за комуналку. А таких сімей, на жаль, сьогодні у зв'язку із збільшенням цін на газ стає все більше і більше. Ініціювати збільшення заробітних плат не тільки для себе, бо собі взятки гребуть десятками тисяч доларів. А люди перекривають траси, медики, тому що їм не платять навіть те, що обіцяли, не кажучи вже за збільшення. Тобто мають бути запропоновані Міністерством соціальної політики соціальні програми захисту тих сімей, які найбільше страждають від зростання тарифів. А скажіть мені, будь ласка, от ви сказали про медиків. Ну, я нагадаю просто глядачам, які тільки що приєднались до нас, що опозиція, представники опозиції зголосилися до міністра вашого пана Ляшка, і він прийняв. Це не наш міністр. Ні, ну я розумію, я кажу, значить, прізвище. Значить, він їх прийняв негайно і розповів, що міністерство виконало свої обіцянки і надіслало гроші. Тобто тут цікава проблема. Я хочу дізнатись від вас, наскільки вона типова. Вони виконали свої обіцянки, переслали гроші на місця. І от, наприклад, у тому, там, де вони протестували, там гроші були на місці, але куди ці гроші поділися, ніхто не знає. І це така дуже сувора історія. От наскільки це типово, коли перераховуються гроші туди, а там починають їх, не знаю, крутити, вкладати кудись не туди, а медики, ну це ж святе, залишаються без зарплати. На жаль, при нинішній владі це вже стало типовою картиною. Подивіться звіт Рахункової палати. Із коронавірусного фонду вкрали, і руки не відсохли, більше 200 мільйонів гривень. А потім ми питаємо, чому люди помирають і чому не отримують допомоги. Тому що ті, хто мав би надати цю допомогу, вони злодії. Вони крадуть кошти українців, які повинні йти на зарплати медиків, на допомогу хворим. Із коронавірусного фонду значну частину грошей перевели в дорожній фонд. Для чого? Для того, щоб украсти. Тому що там так само відкати по 20–30% із будь-якого контракту. Тому коли бюджетні гроші крадуть, у нас армія правоохоронців, які повинні бігати не за політичними опонентами, а за злодіями і корупціонерами, які тягнуть руки до державного бюджету, залазять у кишені до медиків і до кожного, хто залежить від їхньої добробуту і зарплати, залежить від державного бюджету. Крадуть дуже багато. Згадайте візит державного секретаря Сполучених Штатів в Україну. Яка головна тема була? Корупція, російська агресія і олігархи. Нічого, на превеликий жаль, не змінилося, а стало ще гірше за останні 2 роки нинішньої влади. Саме тому вся соціологія показує, понад 70% українців вважають, що Україна рухається не в правильному напрямку. Більше 60% українців вважають, що вони стали жити гірше, що економічна ситуація погіршилась, що немає жодних програм підтримки людей, які постраждали від пандемії, які втратили роботу, втратили заощадження. Юлія, я хотів би тебе послухати, що пишуть твої люди. Юлія. Так, читаю. Доброго дня. Стосовно зростання цін на газ, що нам пишуть люди, Джон Доу пише, він навіть запитує втричі, мало, щоб людей навчило думати головою, потрібно підняти тариф в 10-ро. Світлана Богдан пише, ну не будуть платити, і далі чомусь це нагадує Чилі. Світлана Бранделіс пише, ціну на газ, а з нею і всі тарифи піднімуть, а народ буде все так само чекати ще 100 днів. Джен Рівер пише, що люди не зможуть платити за такими цінами. Конкуренція Конкуренція, чесні ціни? Ні. Вище неба тарифи. Джон Сміт пише, чому пишуть, що ціни зростуть? Вони ж самі по собі не можуть зростати, а їх хтось піднімає. Хто? Повинно бути якесь прізвище. А яке? Ось такі коментарі ми маємо наразі. Да. Тепер давайте поговоримо про землю, як же ж про неї не говорити. В Україні вже укладено майже 2000 угод купівлі-продажу землі. Найбільше за площею продали або купили ділянок у Полтавській та Харківській областях. Тим часом лідером за кількістю укладених угод є, звичайно, Київська область. Це дані з сайту Міністерства аграрної політики і продовольства. Ринок землі сільськогосподарського призначення запрацював, я нагадаю, 1 липня. Перші 3 роки купувати землю можуть тільки фізичні особи, громадяни України, з обмеженням у 100 гектарів. Продаж землі особам без українського громадянства та іноземцям стане можливим тільки після відповідного рішення на загальнонаціональному референдумі. Отак, це я цитую останні варіанти, які пропонував пан Зеленський. Отака історія, тобто, не знаю, розікрали землю, і там, що з нею зробили, але тихенько, іде цей процес. Зараз він іде тихенько, тому що, по-перше, тільки з 1 липня почав працювати цей закон про продаж України. Давайте говорити, це закон про демонтаж України. Ви так називаєте це? Так, абсолютно правильно. Тому що земля не повинна бути товаром. В глобальному світі, де до кінця століття на землі, на нашій планеті прогнозується 10 мільярдів людей, війна йде за ресурси. Земля – це ключовий ресурс для їжі, для харчування. І треба бути повним дураком, щоб цю землю віддавати за копійки. Люди не можуть купити собі ні житло, нічого, продавши свій пай. Але продавши пай, вони втрачають будь-яку можливість далі заробляти. Тому коли влада замість того, щоб підняти орендну плату за паї, дати доступні кредити фермерам, допомогти створити в Україні середній клас фермерства, вони перетворили землю в товар для того, щоб забрати цю землю у фермерів. Тому що більшість фермерів не можуть купити, у них немає коштів, якщо навіть ціна гектара $2000, де фермер візьме $200 тисяч, щоб купити 100 гектарів землі. А олігархи, латифундисти, транснаціональні корпорації такі гроші знайдуть. І знайдуть і лазівки в цьому законі для того, щоб заграбастати цю землю. Тому я зроблю все, щоб цей закон скасувати і щоб відновлювати виробництво на селі, щоб здобутками від врожаїв рекордних, якими хваляться, користувалися в першу чергу ті люди, які живуть на цій землі, селяни. А сьогодні селяни батраки, а десятки мільйонів тонн рекордних врожаїв вивозять за кордон, за кордоном залишають гроші в офшорах, а землю тільки виснажують. Лише радикальна зміна економічної політики і підходу до сільгоспвиробництва дасть можливість відродити село, вернути корову в село. Але не продаж землі. Продаж землі – це вбивство села і вбивство фермерства. Шановні друзі, давайте про Кримську платформу. Кримська платформа, Сполучені Штати Америки визначились, хто представлятиме країну на саміті. За інформацією ЗМІ, до України відправиться міністр транспорту Сполучених Штатів. Це підтвердив і народний депутат Верховної Ради від Європейської солідарності і національний лідер кримських татар Мустафа Джемілів. Зазначається також, що оцей міністр, і у нього таке прізвище важкувате Бутіджедж. Отаке. Бутіджедж. Таке прізвище. Він матиме статус спецпредставника Байдена. Однак офіційної інформації від Білого дому ще немає. Нагадаю, саміт Кримської платформи присвячений поверненню питання Криму до порядку денного, захисту прав людини в Криму та сприяння деокупації півострова на міжнародному рівні. Перша зустріч у цьому форматі запланована на 23 серпня. Вже відомо, що до неї особисто залучаться президенти Латвії та Словаччини. Значить, тут цікава історія, хочу просто пояснити. От розумієте, значить, що погано, скажімо так, між нами? Погано, що на рівні міністра транспорту. Тобто, американці знають, кого посилати, бачите, не вище. Бо думали, що може бути держсекретар Сполучених Штатів, але вирішили отак. Тобто, розумієте, шановні глядачі, це і не дуже погано, тому що це чинний міністр, і він, як я сказав, буде у ролі спецпредставника президента Байдена. Тобто, він буде знати, і що говорити, які там будуть, звичайно, перемовини. Подивимось, які панелі там будуть, хто що буде говорити і так далі. Але якщо ти бачиш, що Америка, наприклад, надсилає таку людину, то кого ж пішле, наприклад, Франція чи Німеччина, якщо вони захочуть, да, там, якщо вони вирішать все ж таки трошки посваритися з Путіним. І вони будуть бачити, що, значить, ну, новий канцлер не приїде, там, президент Франції не приїде і так далі. Тобто вони дивляться всі на Америку. Але, ну, хай хоч зрозуміємо, хто приїде і який рівень буде цієї Кримської платформи. Я розумію так, що, і оце питання буде до вас, пан Зеленський дуже ставить на це, міжнародна конференція, пафосна з приводу Криму, можливих кроків по його поверненню і так далі, і так далі. Отака от історія. Рівень представництва на цій кримській платформі, ну, звісно, хотіли, щоб він був високий. Але я вважаю, що найважливіше те, що тема Криму повинна повернутися не лише в український дискурс, а в міжнародну політику. Да. Тому що ми говоримо в мінських домовленостях про Крим нічого немає, там тільки про Донбас. А таким чином про Крим тема замовчується. Крим – це окупована, анексована росіянами, Кремлем українська територія. Вона так само окупована російськими агресорами, як і Донбас. І тому треба зробити все, щоб і питання Криму, і питання Донбасу на будь-якій міжнародній площадці, з будь-якого приводу, щодня максимально звучало, вода камінь точить, і це дасть можливість вести цю боротьбу за повернення Криму. А от що справді погано, це угода, яка минулого тижня була досягнута між Сполученими Штатами і Німеччиною щодо будівництва Північного потоку-2. Да, я вважаю, що це зрада України. Це фактично, знаєте, ножа в спину вставили і провернули. Це зрада і Європи, тому що фактично сідають на енергетичну голку залежності від Росії. І це зрада в тому числі і американських інтересів. Тому що американці не лише втрачають ринок, куди б вони могли в Європу продавати свій газ, а і в тому числі втрачають лідерство. Коли президент Байден на інаугураційній промові у січні цього року говорив, що Америка повернеться, я думаю, що ми точно не чекали, що Америка повернеться, освятивши одну з найганебніших угод, яка схожа на пакт Молотова-Ріббентропа. Чи можна зупинити Північний потік-2? Я абсолютно впевнений, що навіть сьогодні це можна зробити. Чи може Україна отримати реальні гарантії, що залишається державою-транзитером газу, що залишається у цьому порядку денному? Я впевнений, що це так само можна зробити. Ота угода, яка була меморандум за результатами угоди між Берліном і Вашингтоном оприлюднений, там немає ніяких гарантій. Там такі самі гарантії, як у Будапештському меморандумі. Зброю ядерну забрали, а про гарантії забули на другий день після того, як забрали зброю. От подібні гарантії сьогодні нам пропонують по цій газовій угоді. Реальні гарантії, я переконаний, повинні бути. Це тристороння угода між Україною, Росією і Європейським Союзом на транзит російського газу через територію України. Європейський Союз може, оскільки вони купують газ у Росії, може поставити росіянам цю умову, що вони, третя сторона цієї угоди, не Україна і Росія, де Росія потім розказуватиме, що нічого нам не обіцяли, а Європейський Союз, у випадку невиконання цієї угоди, термін її мінімум на 15 років, у випадку її невиконання, стокгольмський арбітраж повинен бути тим судом, де розглядатимуться претензії. І тоді це реальна гарантія, а не те, що сьогодні нам пропонують. І ще одна гарантія, яку я бачу. Так. У серпні 2014 року український парламент, 228 голосів, до речі, один голос із тих 228 мій, підтримав внесений урядом Яценюка закон про те, щоб 49% газотранспортної системи України віддати в управління консорціуму Європейського Союзу або Сполучених Штатів. Цей закон по сьогоднішній день не виконаний, тому що лобісти Росії зробили все під криками, що заберуть нашу трубу, приватизують трубу. Приватизація заборонена, в управління дозволено. Я думаю, що треба сьогодні актуалізувати це і запропонувати американцям, європейцям створити спільний консорціум, де вони матимуть 49% на управління газотранспортною системою України, затягнути їх сюди, зацікавити, щоб вони були зацікавлені в тому, що по газотранспортній системі України йшов газ через Україну до Європи. Оці два інструменти – спільна тристороння Україна, Росія, Євросоюз, транспортна угода на 15 років і управління або американці, або європейці – 49%, 51% за Україною, спільне управління газотранспортною системою Україною. Я вважаю, що це абсолютно реальні механізми, які дадуть можливість змусити росіян качати газ через Україну. Отже, не втрачаємо 2 мільярди доларів валютної виручки, а можемо мати ще більше щороку. І головне, не втрачаємо статус країни, яка є транзитером російського газу. Оце реальні гарантії. Дякую вам, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Спасибі вам, пане Олеже, що завітали до нас.